Суднобудівників 3. Палац культури оточила поліція. До палацу пропускають тільки по списках. Від коментарів правоохоронці відмовляються. Поліцейських була достатня кількість. Цитата прес-служби поліції. Президента перед Палацом культури зустріли живим коридором. Всередині приміщення чергує президентська охорона. Пропускають через металодетектор. Серед присутніх – голови районних рад, міст, сіл. Депутати різних ланок влади, держслужбовці. Долучились представники бізнесу та потенційні інвестори. Зібралися обговорити децентралізацію. Зала повна. Після того, як зайшов президент, більше нікого не пускали. На початку виступу повідомив про звільнення Олега Гладковського, першого заступника секретаря Ради національної безпеки та оборони. Сьогодні зранку, перед відльотом до Миколаєва, я підписав указ про звільнення Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони. Так само його знято з посади голови міжвідомчої комісії з політики військово-технічного співробітництва та експортного контролю. Далі говорив про свої досягнення на посаді глави держави. Ми змінюємо нашу країну, ми вистояли і здобуваємо ще одну перемогу над Путіним. Перемогу в душах людей, перемоги над фейками російської інформаційної війни. Тому зміни – це також кроки до перемоги над агресором. Позитив, який сьогодні ми бачимо, це є результат однієї з найуспішніших реформ, яку я започаткував ще в 2014 році. Гроші з Києва, відно в рамках програми децентралізації, передані громадам. І там, де з'явилися гарні лідери, там, де є передана повноваження, передані гроші, передані права. Хочу всім нагадати, незважаючи на те, що за все відповідає президент, з цими грошима, правами, повноваженнями передана відповідальність. Ще низка виступів і засідання оголосили закритим. Тривало воно 2,5 години. Фотосесія з гарантом держави була, прес-підходу – ні. У нас вся адміністративна лінія, ми не можемо цього не приховувати, що вона дійсно підтримує президента Петра Порошенка. Тому тут питання прихованої чи наявної агітації. Коли президент, а нині кандидат президента Петро Порошенка, робився приховану агітацію, ми не можемо казати, що саме це є порушенням обмеження щодо ведення агітації. Але якщо спланувати, якщо б це була явна агітація, це було б обмеженням в тому контексті, що захід був не агітаційний, захід був як консультативно-дорадчий орган президента, який був спрямований саме на чиновників. Відповідно, був задіяна ОДК, що, по суті, не було агітаційним заходом. Тому ми можемо сказати, що якби то був захід, повинна була б оренда, повинна була сплачена все з виборчого фонду. І, відповідно, ми як спостерігали з точки зору розповсюдження якоїсь передвиборної агітації, яка була відсутня. І явної агітації, як такої, не було зафіксовано. Відповідно, прихована агітація, вона є скрізь, як і від всіх чиновників, так і від самого Петра Порошенка. Далі Петро Порошенко поїхав до Южноукраїнська, де була анонсована зустріч з городянами на центральній площі міста. Олександр Гордієнко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.